Бет – преміум-партнер української прем'єр-ліги. Дуже непроста ситуація у Олександрії. 12-та позиція і 26 очок, тобто нижче лише ті клуби, які в зоні виліту або в зоні перехідних матчів. І Олександрія в 6 останніх поєдинках не може виграти. Так що команді Руслана Ратанян нарешті потрібно набирати очки. Хоча не скажу, що попередні матчі з тим же Колосом, чи ЛНЗ, чи Оболонню Олександрія провела погано. Хороша погода сьогодні. У Руха тут свої завдання. Завдання потрапити до Єврокубків. 44 бали у команди, яку тренує Віталій Пономарьов. Вище, вище! Перший момент Олександрії, перший гол. Перший гол забиває команда господарів. На четвертій хвилині визначається Михайленко. Микола Михайленко у чужому стартовому майданчику отримав передачу від партнера по команді і реалізував свій шанс. Браво, хороша комбінація. Визначив би останній пас на Михайленка і відкриває рахунок Олександрія. Влад Калітинцев в центр відіграв, обігрався із партнером Калітинцев. Побачив, так? Побачив партнера, Ковальця, який виконав пас на Михайленка. Той не схибив. Дуже технічно, між іншим, зіграв. Дуже технічний такий фініш цієї атаки, завершення цієї атаки. І у Руху залишається ще три матчі, які у суперника зараз перша атака гостей. Намагався тут вийти на ударну позицію Карабін. Ще раз давайте подивимося на це загострення від Карабіна. І так, Кравченко. Кравченко, а не Купина, м'яч відбирає, робиться максимально чисто. Там, схоже, якесь пошкодження у Смирного, але ще цього не вистачало. І так, травмованих гравців повна. Повна коробка у Руслана Ратаня. Ще й Смирний. І сьогодні виходить в старті, який непогано розпочав. Ну от коли так на рівному місці, ви знаєте, враження складається, що в футболі все. Футболіст сьогодні зіграв свій матч. І доведеться якось це питання вирішувати Руслану Ратаню. Доведеться когось кидати в бій. Так, забивав Полісся. Якраз це був матч, який Олександрія виграла на старті року. Остання перемога взагалі була над Восклою. Це ще березень місяць. Так, Сігеєв все правильно поміняв. Смирного під восьмим номером з'являється молодий Кирило Сігеєв. Ну, у Руха всі футболісти, ну, майже всі молоді. От зараз непогано. Скидка від Скорка в центр. Костишин на одній позиції. Б'є Костишин, рятує свою команду голкіпер. Рятує свою команду Ледві. Хороша була нагода і так несподівано тоді підключився Михайленко, так і Данило Скорко, правий захисник, опинився в чужому штрафному майданчику. Така гібридна роль у нього сьогодні. Не знаю, подивимося, як буде далі, але в першій частині першого тайму Олександрії повна перевага. Ще один момент може бути. Скорко, який пас віддав на Михайленка, той знову бігає в цю зону. Зараз який момент у Руха і забиває команда. Євген Пастух відзначається. Ну, це провал в обороні, що робили захисники центральної Олександрії. Я, чесно кажучи, не знаю. І треба дивитися цей епізод. Ну що там, Кравченко, Купина, футболісти плюс-мінус досвідчені, як вони не розібралися. Пройшла передача із правого флангу. М'яч тут застрягає між двома центральними захисниками. Відлітає до Пастуха і Євген Пастух забиває свій четвертий гол в нинішньому сезоні. От, розчарований Копина. Пастух. Ще й почав розкриватися як центральний хавбек. За своєю природою це, в принципі, форма. Так, так що знаю, як діяти біля чужих воріт. Тим часом Віталій Пономарьов отримує жовту картку за якісь протести. Володимир Шаран на вас в екранах. Подає Калітвинце, удар по воротах і свою команду рятує Дмитро Ледвій.
На дальній стійці там знайшов свій момент. Давайте дивитися, це хтось із центральних оборонців, це Кравченко, по-моєму, був, так? І ще один пас у чужому штрафному майданчику Карабін, його передача на Талеса, Талес пробиває, вищий м'яч летить. Останнім часом часто Усто забуває Талес, в нього в останніх чотирьох матчах три голи, причому кому він забував? Шахтарю забивав, Кривбасу забивав у попередньому турі Вересу. Ну, виходить, що вирішальний м'яч забив Талес. Ротань отримав жовту. Кравченка нам показували, Ротань теж, ну, накипіло у Руслана Ротаня. У мене віддає передачу на Талеса, той чужому стартовому майданчику. Талес назад під удар на Пастуха, не проходить цей пас. Навішує Плюмен, удар по воротах від Пастуха вище. Вище із рикошетом, здається, хтовий має бути. Які можуть бути питання до Андрія Коваленка. Підводила реалізація, але, повторюся, якихось супергострих епізодів, як матчі з ЛНЗ, чи як матчі там із Оболонью, не було. От зараз подача, удар, гол! Забиває Михайленко, 2-1. Жуана Лвіна, він виконує передачу, і Михайленко робить дубль. Ну, от потенційний герой цього матчу. Дивимося, як святкує. На радість місцевої публіки забиває Олександрія на 80-й хвилині. На межі 79-80-й відзначається Михайленко, на цей раз головою. На цей раз в асистенти він собі взяв не Ковальця, а Жоана Алвіну Бізеро. От вихід одного футболіста, як пожвав гру на правому фланзі, так? Жоан перед цим на собі жовту заробив, кілька разів загострював, п'ятками грав. Ось тут іде ідеальний пас, і знову ніхто не готовий до підключення центрального хавбека. Не вдалося далеко вибити. Юрій Копина. Ох, який удар, який гол! Наскільки ж це все несподівано, наскільки це все в дусі Олександрії нинішнє. Команда забиває, команда страждає, щоб здобути перевагу в рахунку, але одразу Олександрія пропускає. Слюбик. Центральний захисник в другому матчі поспіль відзначається. Ну, в грі з Вересом він забив і в своїй, і в чужі. А ось тут Слюбик наважується на дальній постріл. І Микита Шевченко, мені здається, зіграв не найкращим чином. Зараз момент, ще один руху і не використовує свій шанс. Не використовує свій шанс Василь Руніч. Це він був, так, на противоріт. Руніч, ну що, проб'є Руніч, ох, який удар, і Шевченко свою команду рятує. Не удар, не випадково Руніч і стандарти виконує, всі знають силу його удару. Дальніми в тому числі забував Руніч. Руніча в цьому чемпіонаті 4 голи, не випадково, так, володіючи такою зброєю, ми розуміємо, чому хороша результативність у Василя. 3 хвилини до завершення основного часу, і це такий матч, де не знаєш, хто виграє. Так, потрібно показувати загальний план, удар по воротах, ще один кутовий має бути, Дідик пробиває, влучає в суперника, кутовий для руха, не знаю, номер 5, по-моєму, чи номер 6 кутовий. Рух – це найбільш інтенсивна команда в пресингу. І другий тайм нам теж подарував забиті м'ячі, правда, вже наприкінці. По два м'ячі забили команди в кожному із таймів. Микола Михайленко відкрив рахунок на 4-й хвилині після пасу Кирила Ковальця. Пастух розібрався на п'ятачку, розібрався у чужій штрафній зоні. На 26-й Микола Михайленко після пасу Алвіни забив на 80-й хвилині. І Слюбик дальнім ударом визначився. Ну, показують 82-го, 82-го хвилина, Слюбик